Всім привіт! З вами Олександр Терехов, і ви на каналі про будівництво. Кожен вівторок і четверг о 7 вечора ми проводимо ці вебінари, я даю відповіді на питання. Так, але питання повинні бути більш конкретними. Тобто, коли є декілька варіантів, ви не можете обрати якийсь, або є якась проблема, ви не знаєте, в яку сторону бігти, і вам потрібно підказати, допомогти. Тому що іноді ви задаєте мені питання, котре мені нагадують більше завдання на проєктування. Тоді, звиняйте, я відповісти не можу, тому що я інженер-будівельник за фахом, і мені потрібна додаткова інформація для того, щоб щось відповісти. І от Володимир Федоренко, ви перший, хто отримує цю відповідь, тому що зараз ви мені написали таке питання, на котре я не можу відповісти, тому що мені недостатньо інформації. Маю намір будувати будинок 8x9, 5 стінок з величезною мансардою, дах 45 градусів кут. Чи витримують стіни на фронтонах з цегли 250, адже висота фронтону виходить 4 метри. А ще як тут підпертий коньок? Дякую. Я не знаю, як вам підпертий коньок. Або Вася, або Коля. Я не знаю, хто там і буде його підпирати. Тому що, якщо ви тільки-тільки вирішили будувати будинок, то вам потрібно починати з проєктування. Це ескізне проєктування. І тільки потім вже розробка конструкцій. Тут треба дивитися, які прольоти. Тому що ви написали 5 стінок, ну то і що? Стіна посередині або 1/3. По короткій стороні 8 метрів, або по длинній стороні 9 метрів. Я ж не знаю. Я ж не бачу вашої архітектури. Значить, по стінці 250 мм, так, якщо цегла, ну, марки зазвичай М100, тому що якщо марка цегли буде менше, то вона дуже крихка і на шматки розвалюється. То навряд чи ви з нею будете будувати. А от М100 вже так, по міцності вона проходить. Тут залишається питання по, господі, устойчивості. Хлопці, напишіть мені устойчивості української, знову з голови вилітело. От. Тому що, коли 5 стінок, у вас фронтон може бути розташований або паралельно 5 стінці, або перпендикулярно 5 стінці, розумієте? І відсюди буде все, ну, дуже взаємопов'язане. Зможете ви його поставити вище чи ні? Наприклад, в мене стінка 6 метрів завширшки, від стіни до стіни, по центру нічого нема, і в мене фронтон заввишки десь метрів 6, стіна 250. Є можливість таку стінку звести? Так, є можливість. А якщо це буде, наприклад, 8 метрів, ну це дуже вже велика відстань. Ось, і це теж буде збільшувати гібкість цієї стінки. Тому це теж може бути не дуже файно. А якщо у вас фронтон перпендикулярно до п'ятої стінки, отак, примикаєте, да? І задаєте йому додаткову устойчивість, і залишається тільки оця частина, то так, це простіше. Тому, на жаль, от ви питаєте, а не розумієте, що потрібно гораздо більше інформації для того, щоб вам відповісти. Ось, і коньок – це теж саме. Тобто, як ці 5 стінок розполагаються? Ваша п'ята стіна вздовж конька чи перпендикулярна до конька? Так що, звиняйте. Тим паче, в нас є ще сейсмоопасні райони. Тобто, це там, де сейсміка може бути 8-9 балів. Це, я нагадаю, Крим, Одеса, це Закарпатська область, це Одеська область. Тобто тут сейсміка, і тут же інший підхід повинен бути. Тут вже є свої обмеження, але ви теж не вказали мені, в якому ж ви регіоні та будуєте. Зрозуміло? Чому так довго розказую? Щоб ви зрозуміли, що не можна отак от зайти і отримати відповіді, тому що це питання проєктування. Тобто треба зібрати всю інформацію, потім узгодити з вами естетику,
екстер'єр будинку, а потім тільки вже розробляти, розраховувати і так далі. Але технічно все можливо. Можна стінку заармувати, можна зробити додаткові пояса, можна зробити додаткові контрафорси, пілони там і так далі. Тобто є різні можливості.